Майже 1000 нових інфікованих ковідом за добу виявили на Донбасі, повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я. 5 осіб померли. Загалом в Україні захворіло близько 17 тисяч громадян, з них 252 медики. Одужали понад 9 тисяч, а щепилися 19 тисяч українців. Пункти вакцинації працюють у звичному режимі. Імунізуватися можна як вперше, так і бустерною дозою. Тільки на Луганщині третю ін'єкцію вже зробили 14 тисяч жителів.